я приїхала до Миколаєва. Жодна регіональна поїздка не формується з одного тільки компоненту. А насамперед я провела тут уже сьогодні регіональну нараду з представниками 4 областей з питання забезпечення політики гендерної рівності на регіональному рівні, тому що це є пріоритет, один з пріоритетів уряду. І нам важливо, щоб всі ті рішення, які приймалися на центральному рівні, щоб вони транслювалися в конкретні дії на місцевому рівні. Це означає, що ми наполягаємо на тому, що конкретна людина має бути поставлена в центр будь-якої регіональної стратегії чи регіональної місцевої політики. Це одне. І я побачила, що я не даремно приїхала, тому що є над чим працювати, є як аргументувати, і це ще велика робота, яка стоїть перед нами. А безумовно, я не могла не прийти до наших військових, до морських піхотинців, які, до речі, є дійсно серед тих лідерів впровадження окремих стандартів НАТО, зокрема в харчуванні тут. Ну, але стандарти НАТО, очевидно, не обмежуються виключно харчуванням. І це є тільки один з таких зрозумілих і відразу відчутних показників, які можуть оцінити військовослужбовці. Але, очевидно, це стосується і озброєння, і форми, і статутів, і процедур, і делегування, і таке інше. Тобто це набагато ширший комплекс питань. Я сподіваюся, що трошки була можливість поспілкуватися з особовим складом. Я сподіваюся, що ми продовжимо також з керівниками бригади і морської піхоти опрацьовувати ті задачі, які стоять зараз перед ними, і ті рішення, які, можливо, уряд може додатково приймати для того, щоб максимально відповідати на запит Збройних сил України. Для початку скажу, що бригада повернулася нещодавно після виконання важливого бойового завдання. Зараз військовослужбовці в основній своїй масі отримали змогу використати відпустки чергові, відпочити, пройти певні заходи, які пов'язані з медичною реабілітацією, з отриманням належної допомоги. В подальшому розпочинається новий цикл підготовки, і ми повинні знову вийти на те, щоб наступне завдання, яке отримаємо, бути в повній готовності до його виконання. Стосовно переходів на стандарти НАТО, дуже широке поняття, щоб не було там жодних спекуляцій. Особисто моя думка, я переконаний, що більшість військовослужбовців також так вважають, що все те, що передове, що є нове, те, на що орієнтуються провідні країни світу, воно в повній мірі повинно забезпечити і наші потреби. Я вважаю, що цей шлях правильний. Звісно, багато є різних труднощів, скажімо так, на його переході. Це пов'язано з тим, що система, яка існувала до того часу, вона була радянського зразку, вона була утопічна і неможливо в один день сказати раз, і ми вже перейшли, ми там користуємося якимось стандартом. Ми його можемо запровадити, але це тривалий процес, і він пов'язаний не тільки з тим, що на прикладі харчування можна розглядати, що це почали давати військовослужбовцю там певних продуктів за певною нормою більше. Це вже перехід. Ні. Це цілий комплекс заходів. Це, по-перше, їдальні привезти потрібно в належний стан і забезпечити необхідний кваліфікований персонал кухарів, яких також, на жаль, немає в достатній кількості, і забезпечення тим же посудом, і забезпечення всіми супутніми матеріалами, які для цього потрібні, і санітарно-гігієнічні норми, тому що ви розумієте, що неможливо зайти, скажімо так, в якесь старе приміщення і зробити там фешенебельний ресторан, тільки тим, що занести туди якусь гарну їжу. Потрібно відповідати все. Тому це процес трохи складніший, ніж він видається на перший погляд, але він однозначно правильний. Ця нова система харчування, вона стала гіршою чи кращою? Ні, ви мене запросите, звідки я знаю, чи то реально так, як ви кожен день їсте, чи то... Тільки ви думаєте, що треба бити.
Буваєте періодично? Ну, я не знаю, якщо керівництво дозволить, якщо у вас є якісь питання, я готова з боку, от на ті питання, які стосуються компетенції уряду, я готова абсолютно відповідати з максимальною щирістю, відвертістю і компетентністю. Нема. А ви строковики? Так? Тобто ви їх їдете в один до вечора? А що вам сказали? А вам давали? Як не пізнавайте? Чай дають тоді? Сьогодні був? Вистачає чи не виїдає? Вони не виїдають. Так? А ввечері що переважно було? Може бути така, либо рибу, либо колбасу, либо рибу. Тоже кашу? Тоже кашу. Либо картошку, либо кашу. А картопля буває? Да. Все равно. Все равно? Торт, рядиски. Да? А салати дають тільки на обід? Рядиски на обід. На обід, кстати. Есть только рисика больше салата. Или просто и морковь, или макапельцы, или валерии, либо краба. Или то, как... Краба выдают? Да, были. Вчера, а тоді в той день ніхто не приїжджав, ні? А воно десь обов'язково. Я просто з'ясовую. Вона спорядована, виходить, як не составляє мету, а вісно на мені. Так не виходить, що не приїжджає. Такое, що такое. Що ти? Тобто не приїдається так? Ні, раніше є, десь будь. Дякую.